житті кожної людини найщасливіші спогади родом з дитинства. Це ніжні мамині обійми, родинні свята, веселе літо, проведене у дідуся та бабусі. Проте у вихованців дитячих будинків таких спогадів може не бути ніколи. Чотирирічна Софія – дуже мила і привітна дівчинка. Вона з перших днів, як опинилася у дитячому будинку, подружилася з усіма дітками та завоювала любов вихователів. Я на неї кажу «сонечко». Я її інакше і не називаю, тому що вона дійсно така світла, маленька, добра, усміхнена і тягнеться до всіх. Софійка дуже лагідна, проситься і на ручки посидіть, і пригорнутися, так як кожна дитина хоче тепла, ніжності. Так, Софійка така дуже, дуже лагідна дитина. У дитячий будинок дівчинка потрапила разом зі своїми рідними братами. Старші Рома, Назар і Юра ще вдома звикли піклуватися про свою сестричку. А тепер вони ще більше приділяють увагу Софійці та огортають її своєю ніжною турботою. До Софійки, звичайно, це найменша сестричка, і всі вони дуже лагідно відносяться. І вона така дуже добра, щира дитина, і до неї інакше відноситься неможливо, тому що це дитина дуже лагідна. Софія красива, хороша, маленька. Любимо. Дуже-дуже сильно, дуже сильно. Вони люблять мене. Сильно-сильно. Маленька Софійка залюбки проводить час зі своїми братиками та друзями. Зазвичай вони граються на дитячому майданчику або в ігровій кімнаті. Однак, які б цікаві ігри не були, дівчинка завжди знаходить хвилинку для своєї улюблениці – черепахи. Я люблю ожиматися. Кататися. На качелі можна кататися. Можу. У Софійки звичайні дитячі захоплення. Однак вихователі вже розгледіли, що вона обдарована та тямуща дівчинка. Але, на жаль, дитина ще соромиться демонструвати свої таланти на камеру. Забула. Ніби не мотає. А взагалі у неї чудовий голос. Вона прекрасно танцює і співає. Здібності хороші. Якщо залишиться у нас, то, звичайно, віддамо її в музичну школу. Тому що дитина здібна. Дуже гарно розмовляє, дуже розвинена дитина. Я ж вам говорю, і віршика розказувала на святі Миколая. Дуже розвинена і хороша дитина. У дитячому будинку Софійка почувається комфортно. Завжди нагодована, поряд із братиками, у теплому домі і з купою іграшок. Однак для щасливого дитинства цього все ж таки замало. Софійка, їй не вистачає турботи. Такої жіночої, материнської турботи. Видно, що вона тягнеться і хоче отримати це тепло і цю любов. Софійці пощастило, що поряд – уважні братики. Приміром, сьогодні Назарчик навчав сестру робити паперовий літачок – символ безтурботного дитинства та здійснення мрій. Запускаючи його в небо, дітки найімовірніше загадали однакове бажання – щоб знайшлись добрі та відповідальні батьки, які любитимуть їх завжди.